найчесніша школа, наша родзинка. Ми пишаємося нею, тому що довелося прикласти дуже велику кількість зусиль, але зробити родзиночку, яка сьогодні стає такою нашою закіпкою на всю Харківщину. Але це ми також чекаємо. Я розумію, цього, я думаю, чекав увесь Косичин, тому це майбутнє. І селище, і майбутнє нашої рідної Харківщини, і майбутнє України, тому що це відповідальність влади перед громадою, інвестиції в майбутнє. Кожен українець розуміє, куди йдуть його податки. Податки йдуть на реальну інфраструктуру, яка потрібна громаді. Тому запрошую усіх, пішли разом. Вітаю всіх, доброго дня. Добрий день. Сьогодні відкриваємо фізкультурно-оздоровчий комплекс у Пісочині. Майже за рік і два місяці було збудовано приміщення на 1400 квадратних метрів. Сьогодні можуть тут займатися і діти, які навчаються у спортивній школі, і це будуть безкоштовні заняття. Секції різні, є і основні, такі як футбол, баскетбол, волейбол, боротьба і багато чого іншого суміжного, під які можна використовувати ці площі, які вже збудовані. Взагалі ми комплексно підходимо до розбудови фізичного виховання і фізкультури в області в цілому. Це вже третій фізкультурно-оздоровчий комплекс, який збудован за останні 3 роки, і будемо будувати і продовжувати будувати ще 2 у Золочівському і Красноградському районі. І так по всіх районах Харківської області, розуміючи, що дітям потрібно мати десь майданчики, щоб займатися спортом. Це інвестиції в майбутнє. І відповідальність держави заключається у тому, що державні кошти йдуть на відбудову і на відновлення соціальної і спортивної інфраструктури. Це гарантії від держави щодо соціальної якості життя, підвищення стандартів. Кожен українець може зрозуміти, куди йдуть його податки. Це і інфраструктура спортивна, це і школи, які були збудовані. Нагадаю вам, що за останні 12 років в Харкові збудована з нуля школа, яка розташована тут недалечко, і діти з цієї школи також будуть залучені до фізкультурно-оздоровчого виховання саме у цьому фізкультурному комплексі. І ще раз наголошую, що за державні кошти останнім роком збудовується велика кількість проєктів. І найважливіше, що ці проєкти з'являються у віддалених містах, у селищах, у селах, у районах. І це відповідальність влади перед громадою.
Юлия Александровна из отличной. Пускай она с нами здесь, в Вести, черпает здоровье. Мы знаем, что спорт для нее очень важен. Ищите ваши области! Насправді це дуже важливо, щоб такі комплекси відкривалися у всіх районах для того, щоб популяризувати спорт. І навіть цей майданчик, він класний, він крутий, він великий, але його недостатньо для того, щоб охопити все населення, навіть Пісочина. Ми бачимо, що навіть зараз у нас заповнений зал і багато секцій, боротьба, самбо, футбол і так далі. Тобто діти мають великий вибір для того, щоб долучитися до спорту. Планується будівництво басейну також поряд з цим комплексом. Вже є проєкт, що є також дуже важливим, адже плавання, я як ніхто знаю, що воно корисне для всіх видів спорту, не тільки для тих, хто ними займається безпосередньо.